Після введення в Україні воєнного стану всі підрозділи МВС перейшли у режим посиленого ведення служби. Які саме зміни відбулися у роботі правоохоронців та чи вплине це на життя українців? Дивіться далі у сюжеті. У військових частинах Сумщини посилені перевірки починаються ще на контрольно-пропускному пункті. Тут усі громадян ретельно перевіряють, особливо на наявність зброї. Для постійного контролю ситуації у повітрі на спостережній вишці військові оглядають територію. У разі загрози всю інформацію терміново передають до чергової частини. Посилені внесення служби на всіх об'єктах служби військ, відповідно своєчасне реагування на ситуацію в Україні. У посиленому режимі всі військовослужбовці проходять навчання та підготовку. На даний момент вже буде 4 місяці. Взагалі задоволений службою в армії, все нормально. Служба нам подобається, все нас задовольняє, умови дуже гарні. Несемо вартову службу, ходимо в караули, в наряди. Військова техніка ретельно перевіряється та контролюється. На випадок загрози вона має бути у бойовій готовності. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.